Росія намагається втрутитись у вибори в Україні. Про це заявив глава держави Петро Порошенко під час всеукраїнського громадського форуму «Відкритий діалог». Російська Федерація намагається втручатися у вибори в Україні так само, як у США, Франції, Німеччині та під час референдумів в Британії та Нідерландах, заявив глава української держави під час форуму. Тепер вони всі ці технології планують задіяти в Україні, бо мотивація в них значно більша. Я хочу наголосити, українці, більше вам цього не дозволять. Ми, українці, не дозволимо, щоб в офісі українського президента сидів зачеплений на гачок російський агент, як це було з 2010 по 2014 рік. Також Петро Порошенко зазначив, українці не бажають бачити главою держави людину, згодну капітулювати перед Кремлем. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, який стане перед Кремлем на коліна. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, який буде фліртувати або хіхікати з Путіним. Українцям не потрібен президент і верховний головнокомандувач, першим підписаним документом якого буде акт про капітуляцію перед Москвою. Ми цього не дозволимо. Українці, які протистоять російській агресії, хочуть бачити ефективного верховного головнокомандувача Збройних сил України. Для мене, як учасника бойових дій, особливо ж важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 2014 року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Коли я телефоную своїм побратимам на фронт і кажу, що вам потрібно, вони не кажуть, нам нічого не потрібно, у нас все є, у нас тільки потрібна воля. Воля народу, волю, щоб зібрати в кулак і йти разом, разом до перемоги. Армія стала іншою. І це титанічна робота всіх нас і президента так само. Я щаслива, що я у колі однодумців. Щаслива, що серед тих людей, які поділяють мої погляди на подальшу політику, на подальше життя, на подальшу розбудову нашої країни, є всі командири батальйонів, всі солдати, всі-всі хлопчики, які знають, що таке смерть в цей мирний сьогоднішній день. І якщо вони обирають президента, то я з ними. Під час форуму президент України Петро Порошенко також наголосив на важливості неухильного дотримання чесності і прозорості виборчої кампанії. Оксана Кириченко, Вечірні новини. Про прозорість та чесність виборів говорив і лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Сьогодні він побував у Харкові та поспілкувався з громадськістю та журналістами. Нагадаємо, що більшість громадських діячів, правоохоронці та обласна влада підкреслюють, що дуже важливо, аби вибори в Україні пройшли у відповідності до чинного законодавства.